Ну який же він вийшов гарний, ніжний та соковитий. Я давно хотіла його приготувати, і ось цей час настав. Готувати досить легко, жодних виснажливих розкачувань коржів. Але є деякі нюанси та секретики приготування, тож до роботи. Для приготування макового коржа у чашу для збивання розбийте 2 яйця. У мене яйця по 60 грамів кожне. Досипте 175 грамів цукру і нехай за нас трошки попрацює техніка. Збивайте не менше 6-7 хвилин. За цей час весь цукор має розчинитись, а піна стати дуже пишною. Тим часом можна підготувати наступні інгредієнти. Візьміть 100 грамів сметани, у мене сметана жирністю 21%, всипте 1 чайну ложку без горбика харчового амонію, по вазі це 4 грами, та усе ретельно перемішайте. Як бачите, відразу починається реакція. Сметана піднялася до країв мисочки і наповнилась маленькими пухирцями з газом. Не гаючи часу, влийте сметанкову суміш до якісно збитих яєць і перемішайте 20-30 секунд лише до їхнього об'єднання. Далі зупиніть міксер і влийте 25 грамів розтопленого та охолодженого вершкового масла. Це 2 столові ложки. Всипте 60 грамів сухого меленого маку та 130 грамів просіяного борошна. На найнижчих обертах міксера перемішайте лише до повної однорідності. Збивати це тісто довго не можна, щоб не розвинувся зайвий глютен. Як бачите, тісто виходить рідкуватим за консистенцією, приблизно як сметана. Сьогодні для роботи використаємо форму розміром 18 на 28 см. Застеліть дно форми якісним пергаментом. Вилийте тісто у підготовлену форму, а далі лопаткою розподіліть його по усій формі. Декілька разів підніміть форму з тістом на висоту приблизно 10 см і з певною силою опустіть її на стіл для того, щоб тісто максимально рівно лягло у формі. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 18-20 хвилин до готовності, але завжди орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. Готовий корж буде гарно пружинити при натисканні на нього пальцями. А якщо дерев'яною шпажкою проколоти його в центрі, то вона має вийти повністю сухою, без залишків непропеченого тіста. Для двошарового піло-смарагдового коржа у миску викладіть 400 грамів кисломолочного сиру. У мене сир жирністю 9%. Докладіть 70 грамів дрібного цукру, 20 грамів ванільного цукру, 2 яйця середнього розміру, 30 грамів кукурудзяного крохмалю та 60 грамів сметани. Подрібніть усе блендером до однорідної пастоподібної маси. Підготуйте форму з бортиками розміром 36 на 28 см, тобто вдвічі більшу, ніж наша перша форма, яка була розміром 18 на 28 см. Застеліть її якісним пергаментом, а пергамент ретельно змастіть тонким шаром вершкового масла. Тепер рівномірно посипте масло тонким шаром манної кропи. На це піде десь 2 столові ложки манки. Кубками рівномірно розкладіть сир по усій площі підготовленої форми і лопаткою ніжно розрівняйте. Сирна маса має усюди мати однакову товщину. Якщо у вас немає форми такого розміру, то випікайте цей корж у 2 заходи у формі розміром 18 на 28 см. Далі у чашу міксера розбийте 4 яйця. Досипте до них 70 грамів цукру і відправляйте усе збиватись. Збивайте достатньо довго, не менше 7-8 хвилин. Увесь цукор має розчинитись, а піна стати дуже пишною. Досипте у чашу пів чайної ложки харчової соди, це приблизно 3 грами. Влийте 80 мл кефіру та всипте 200 грамів звичайної соняшникової халви, натертої на терці з крупними вічками. Перемішуйте усе на найнижчих обертах міксера приблизно 20-30 секунд, лише до повного об'єднання інгредієнтів. Зверніть увагу, що до складу тіста іде харчова сода, яку тут замінювати розпушувачем ні в якому разі не можна. Залишіть тісто за кімнатної температури на 30 хвилин, щоб розпочалась реакція харчової соди з халвою.
Після цього всипте 120 грамів просіяного борошна і перемішайте на найнижчих обертах міксера лише до повного об'єднання інгредієнтів. Як бачите, тісто виходить рідкуватим, значно рідшим, ніж перше. Рівномірно вилийте його поверх сирної маси, а потім лопаткою розподіліть по усіх куточках. Потрусіть формою, щоб тісто лягло на сир рівномірно. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 13-15 хвилин до готовності. Корж готовий, коли дерев'яна шпажка буде виходити сухою із його центру. А при натисканні на нього пальцями корж має пружинити. І тут на вас може очікувати найбільша небезпека. Цей корж ні в якому разі не можна перепекти. Буквально стійте над ним, поки він печеться у духовці, і вчасно вийміть із неї, бо перепечений корж хоч і буде смачним, ніжним та ароматним, але абсолютно втратить чарівний зелений колір і стане банальним коричневим коржем. Отже, далі повністю охолодіть корж у формі, накрийте харчовою плівкою і помістіть у холодильник на 4-5 годин для того, щоб зелений колір став ще яскравішим. А поки він охолоджується, я вам покажу, що відбудеться, якщо трішки перепекти цей корж. Спочатку для цього пляцка я хотіла приготувати один товстий халвовий корж із 5 яєць у формі 18 на 28 см і розрізати його горизонтально на 2 нижчі коржі. Зрозуміло, що час випікання такого товстого коржа буде більшим, ніж тонкого. У мене на його випікання пішло аж 26 хвилин. І він наче подавав надію, що таки буде зеленим. Але після вистоювання в холодильнику зеленим виявилась лише серединка, яка найтовстіша і найдовше залишається в духовці сирою. А усі тонші краї перепеклися за цей час і стали просто коричневими. Довелося проявити фантазію і придумати такий халвовий корж на сирній основі, який печеться лише 13-15 хвилин до готовності. Отже, вистояний у холодильнику корж розріжте на 2 частини, кожна розміром 18 на 28 см. З цим коржем усе у порядку. Він вийшов красивим, смарагдово-зеленим, як і планувалось. Прямо скажемо, просто ідеальним вийшов. Аж душа радіє, що робота над помилками таки принесла бажаний результат. Для крему у сотейнику доведіть до кипіння 400 грамів води. Всипте суміш із 2 пачок порошку желе червоного кольору, у мене вишневе желе, та 10 грамів швидкорозчинного желатину. Перемішайте усе до повного розчинення. Кожна пачка желе має бути розрахована на приготування желе із 500 мл рідини. Якщо вам не подобається використовувати желе, то використайте 400 мл солодкого червоного компоту і швидкорозчинний желатин згідно інструкції. Желатину потрібно взяти таку кількість, яка необхідна для приготування желе із 1 літра плюс 200 мл рідини. Охолодіть до моменту, коли желе почне злегка схоплюватись і за консистенцією стане подібним на ніжний кисіль. У чашу викладіть 800 мл сметани будь-якої жирності. У мене сметана жирністю 21%. Докладіть 100 грамів цукру чи за своїм смаком. Я ще всипала 2 пачки загущувача для сметани чи вершків. А якщо у вас сметана жирністю 30%, то загущувача не потрібно, бо вона і так гарно зіб'ється. Збивайте усе разом декілька хвилин до моменту, поки на поверхні почне утворюватися рельєф. Перекладіть желе у підготовлену сметанкову суміш і швиденько перемішайте. Це можна зробити лопаткою, вінчиком чи навіть на найнижчих обертах міксера. Відділіть 3-4 столові ложки крему для оформлення верху пляцка, а решту розділіть на 2 рівні частини. На підложку викладіть 1 сирно-халвовий корж з сирною частиною вверх. Відразу помістіть його у кулінарну рамку, так як сметанкова маса ще не дуже добре тримає форму і буде розтікатись без рамки під вагою верхніх коржів. На корж викладіть половину крему і швиденько розрівняйте його. Працювати слід швидко, бо сметанкова маса буде застигати прямісінько на очах. На крем
викладіть маковий корж і злегка притисніть його долонею до крему, для того, щоб він гарно з ним поєднався. На маковий корж другу половину крему і теж швиденько розрівняйте його. Спішіть, не спіть, бо крем справді гусне на очах. На крем викладіть другий сирно-халвовий корж з сирною частиною до крему. Поверхню змастіть відкладеним кремом. Цей шар крему має бути мінімальним. Усе. Не забудьте відправити пляцок в холодильник на 5-8 годин, а також щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Поверхню пляцка я посипала невеликою кількістю крихт із того невдалого халвового коржа, але цього можна і не робити. Вага нашого богатиря – 3 кілограми і майже 200 грамів, висота – 8 сантиметрів. Ну що, цікаво глянути, який же красень у нас вийшов всередині? І це дійсно справжнісінький красунчик. Він ароматний, соковитий, ніжний, цікавий та оригінальний. Дуже легко нарізається на безліч порційних шматочків. Це дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.